всі умови для звільнення Бахмута. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Сирський. Яка ситуація поблизу міста фортеці Бахмут? Розпитаємо більш детальніше у Петра Козака, позивного «Апостол», командира 3-го батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України. Слава Україні, пане Петре! Раді вас бачити в ефірі Львів Медіа. Дякуємо, що знайшли час поспілкуватися з нами. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку? Героям слава. Ситуація непроста, тому що серйозне протистояння відбувається. Ворог хоче щось довести комусь, дуже серйозно накопичив озброєння. Тут, направду, величезна кількість танків, артилерії, особового складу. І там, де вдається проводити з нашого боку штурмові дії, вони ускладнені, просування їх, тому що вкопаний ворог, замінований ворог, багатоешелонована оборона, і прикривають їх арта, в них немає недоліку БК, це перше. І друге, є ділянки, тут же, де вони пробують напирати, наступати, зламати, перехопити ініціативу. Тому йдуть дуже жорстокі бої на всіх напрямках. І десь вдається там посунути ворога локально, а десь навіть ворог пробує там штурмувати, атакувати позиції. Ця ще ситуація ускладнюється тим, що у них новий приток зеків через контору «Штормзет». Той самий Вагнер, і в них контракти напряму з Міністерством оборони. Самі по собі вони нічого собою не являються, просто непотріб зеків, але от їх якраз використовують ці м'ясні штурми, багато ешелоновані, багато разів, і коли вони підкріплені танками, артилерією, і їх просто не рахують, то вони трошки клопоту задають. Отут заступниця міністра оборони Ганна Маляр казала, що українські військові тримають входи-виходи з Бахмута, а також приміщення російських окупантів у місті під вогневим контролем. А то скажіть, як вони можуть, як їм вдається себе підсилювати, техніку підкидати, як це відбувається? Умовно під вогневим контролем, я не хочу коментувати там слова чиновників, їм видніше з кабінету. Навіть коли ми обороняли Бахмут і лишалось там півтори дороги, і вона була під ворожим вогневим контролем, вночі, в туман, там з ризиком, але доставляли і БК, і поповнювали особовий склад. Так само і вони намагаються, їм не можна, вони будуть впиратись до останнього, причому вони застосовують, це реальний факт, застосовують загороджувальні загони, які вбивають тих, хто відступає. Тому для них це дуже принципово, і вони будуть, навіть якщо там половину з тих караванів рознесе наша арта, яка тримає ці шляхи логістики під вогневим контролем, то половина до них йде. А знову ж врахуйте, що є там нічний час, є там дощі, тумани, де можна скритно пересунутись, доставити і так далі. І щоб ви уявляли собі, просто їх настільки велика кількість, вони не рахуються стратами настільки, що для них байдуже, якщо вони втрачають там третину особового складу і половину БК по дорозі, це все одно для них нічого не варто. Вони все одно це роблять, вони все одно насичуються. Тому це війна. Тут успіх буде тоді, коли там останнього окупанта застрілять на цій території, тоді можна сказати, що там є успіх. А поки йдуть бої, це тим більше, я ж кажу, вони так накопичили, що вони навіть пробують на окремих деяких ділянках перехопити ініціативу. А скажіть, будь ласка, от ви згадали про танки, що ворог активно застосовує танки, артилерію. А як стосовно дронів, так? Тому що розуміємо, що зараз війна – це така, можна сказати, дронова, якщо я правильно вжила це формулювання. Тому що були повідомлення про те, що їхні там депутати привозять їм дуже багато дронів, зокрема і в Бахмут. Що ви про це знаєте і як стосовно дронів? Я
відверто, щиро хочу зробити вам комплімент, тому що ви, як журналіст, підняли найболючішу зараз тему. Війна переходить в фазу технологічної війни. І оскільки у нас замало великий дефіцит і для арти БК, і для будь-якої техніки при такій динаміці, протистояння дронів різних типів виходить на перший план. Це дуже важливо. Я вам ще раз вдячний за цю тему, тому що я вже не знаю, криком кричати, там писати і міністрам, і всім. Це дуже важливо, тому що дрони зараз використовуються, це невід'ємний елемент бою. Дрони, які патрулюють, це там звичайні мавіки, умовно кажучи, там і так далі, з хорошою камерою. Дрони, які патрулюють вночі, дрони аеророзвідки, які виявляють вогневі точки, дрони, які ударні, це і скиди, і FPV-дрони, які використовує наш підрозділ дуже вдало. От я вам хочу не похвалитися, а розказати про їх ефективність. По всій лінії ворог дуже сильно накриває артою і використовуючи, в тому числі обладнання для, скажімо так, знищення піхотних позицій, бункерів, укріплень і так далі, таку систему, як там Тюльпан. І все дуже просто. Виїхав Тюльпан, він був знайдений нашою аеророзвідкою, зафіксовані координати. Туди вилетіли наші спеціалісти FPV-дронів, нанесли йому враження, мовно кажучи, зупинили. Розбіглася обслуга, з другого він почав димітися, поки він стояв, навели туди арту, завдяки коригуванню, знову ж таки, дрона-розвідника. Арта з 4-го пострілу влучно попала, рознесла його в хлам, але щоб не лишати шансу, ми ще туди запустили парочку FPV-дронів, здетонував боєкомплект, вибух неймовірної краси, і тепер це металобрухт, який на залізяще здавати не можна. А насправді це раритетна штука, їх виготовлено було всього за період 600, не більше штук, і по нашим даним їх там лишилось не більше 500 ворога. Тобто це серйозний трофей. І серйозне враження він міг нанести великої шкоди піхоті. От завдяки роботі дронів злагоджені, і артилерії так само, але дрони тут ключову роль зіграли. Тому це дуже важливо і неприємно, що і це, тому що дрони виключно постачаються нам, дай Боже їм здоров'я, волонтерами. Їх не так багато, їх можу назвати всіх, я не знаю, ми молитися до кінця днів будемо на цих людей. І мавіки, і FPV-дрони, вони або скидаються бійці самі на них, або постачають їх волонтери, залучають бізнес відповідальний, патріотичний. Не то, що від держави, від уповноважених ні одного дрона в частину не надходить. Це перше. Друге, ворог починає використовувати, давно вже використовує дрони патрульні і дрони для скидів. А зараз уже, це поки що не масово, але зараз починає використовувати FPV-дрони. Це сигнал для того, щоб наша аналітична служба вже розуміла, що треба розробляти захист від FPV-дронів, посилювати реп-системи і так далі. Але у нас не то, що палець не б'ють, у нас нічого не робиться для розвитку протистояння в форматі дронів. Те, що ми зараз домінуємо в цій війні по дронам, це виключно те, що була ініціатива солдат, була ініціатива окремих підрозділів, і люди допомагають це зробити, і тільки тому, що ми набагато раніше почали це робити. Тому ми освоїли цю технологію, там відповідні антени, відповідні ретранслятори і так далі, там складний процес. Ворог зараз починає освоювати. Тобто наше домінування – це питання часу. Тому що є певні закони діалектики, кількість рано чи пізно переходить в якість. Ми знаємо вже з розвідданих, що вони побудували і запустили декілька заводів промислових з цього напрямку. І питання часу, коли у них буде паритет в цьому питанні, або навіть перевага. І дуже болить, що в цьому напрямку, а війна переходить в фазу технологічності, тобто виграє війну той, хто зможе швидше навчати і поповнювати бійців, саме навчати робити з них професіоналів, не воювати піхотою, як по старим радянським лекалам, як багато хто звик, на жаль, навіть з наших генералів там і штабів.
а воювати професійно, бережучи піхоту, воювати технологічно, дистанційно і вразливо. І так воюють підрозділи, в тому числі і наш, деякі підрозділи, в тому числі і наш. Але я підкреслюю, це дуже важко, тому що вся ця війна лежить на плечах простих волонтерів. Держава в цій сфері не розвивається, на жаль, не хоче розвиватися, я не розумію чому. І ніяких ініціатив, ніяких, ну там навіть, я не знаю, навіть там от, є батальйон, і є в ньому аеророзвідка, є і так далі. Але штатної одиниці немає такої в батальйоні, це велика проблема. Тому що це або піхотинець, який освоїв, який не виконує функції піхотинця, а виконує надважливу функцію аеророзвідника, або, умовно кажучи, тимчасово створений взвод аеророзвідки, куди вдалося там нам набрати. Але в штатних одиниць, в піхотних штурмових батальйонах навіть по розпису такого немає. Тобто в бригадах є там десь окрема якась аеророзвідка, яка формально числиться, не розвивається, і то завдяки, ну, тому що так треба. А на практиці дуже, це виключно толкові командири, толкові офіцери, ініціативні бійці, які розуміють, що майбутнє за цим, от вони створюють цю інфраструктуру. На рівні держави, на рівні там, умовно кажучи, там воєнної всієї інституції у нас не розвивається цей напрямок. Хоча він є дуже перспективний і дуже важливий. Я можу, назвав вам приклад, як знищили ми тюльпан, я можу переслати вам декілька відео, там, чи декілька сотень ще відео, чи дуже ефективна робота, як знищується особовий склад. Там, де ми не можемо дістати, от закопані вони сильно. Спеціалісти півдронів, несучи там заряд навіть там зі шрапнелю, залітає в окоп, залітає в вікно бліндажа і там знищує ворога, знищує кулеметні точки, знищує мінометні точки. Якщо гарно вкопаний міномет, для нашої артилерії треба витратити дуже серйозну кількість боєкомплекту, щоб знищити його. А якщо ми розвідали, знаємо точні координати, то це треба там 2-3 дрони, щоб знищити той же міномет. Це набагато навіть економічно ефективніше. Але і ми працюємо, і слава Богу, у нас виходить. І я хочу похвалити моїх хлопців. Приємно було, що президент якось згадав їхню роботу, там ювелірну роботу. І це надзвичайно, дякую, приємно. Але окрім того, що сказати, хлопці, ви молодці, треба просто надати цю інфраструктуру, виділити фінансування саме на розвиток цієї позиції і воювати з орками не на їхньому рівні, як воює стара радянська армія під прапором Росії проти маленької радянської армії під прапором України, а воювати технологічно, навіть не по стандартам НАТО, заїжджений це термін, а воювати з українською смикалкою, воювати, знищувати ворога дистанційно, бережучи людей. Це один з тих елементів, який серйозно доводить. Він не виключає танки, він не виключає авіацію, арту і так далі. Це невід'ємні частини. Але цей елемент, він дуже перспективний, дуже точечний. І в піхотних, штурмових, захисних будь-яких операціях це стане невід'ємною складовою, це вже очевидно. Чому ми тормозимо? Напевно, тому що ми всі військові тормоза. Я вже частину відповідальності беру на себе, бо не хочеться в одну сторону кидати ці звинувачення. Не можу добитися, не можу, от ще раз вам кажу, ні одного дрона, ні одного не закуповується. Слава Богу, вже точно є розуміння, закуповуються лелеки, закуповуються інше там серйозне обладнання. А от таке ж, це по суті зброя піхотинця, сучасний там, піхотинець нового століття, він володіє автоматом, володіє гранатометом, володіє планшетом, де є координати, і мусить, ми від цього не йдемо, він буде запускати дрон, дивитись, де ворог, можна йти чи не можна йти. Багато прикладів. От, наприклад, треба розвідати ту чи іншу ділянку важку. Можна послати туди там розвідників, вони через мінне поле там отримують враження, поранення, не дай Бог. А можна послати дрон, який все виведе з такою самою з якісним відео, яке можна буде перекласти там далі, переслати. Тобто, це вже все, це невід'ємна частина сучасної війни. І сюди треба серйозне фінансування. І його дуже треба.
Я вам, звісно, дякую за комплімент, але для мене, як для журналіста, буде найбільший комплімент, коли мені вдасться вийти в аудиторію і сказати, що Україна перемогла і останній окупант знищений, і ми повертаємося до державних кордонів 91-го року, подолали корупцію, очистили всі наші органи влади, і все в нас буде добре. Мені, звичайно, дуже приємно від вас чути слова подяки за роботу, але дякую і вам. І я тут зараз звертаюся до наших глядачів. Ви чули, наскільки важливі дрони для наших захисників, тому поки наша держава думає, куди витрачати гроші, чи на стадіони, чи на озброєння, то, будь ласка, замість кави скиньтеся на будь-який збір, який вважаєте доречним, на дрони по 100 гривень, і ми допоможемо нашим захисникам наближити перемогу. Пане Петре, ви знаєте, тут у суспільстві дуже багато говорили про ці недоречні історії з використанням коштів місцевого бюджету. Напевно, до вас і під Бахмут дійшли ці новини, як суспільство встало на деби, і про ці фільми в час війни, які вирішили дознімати. Ніби це призупинилося, принаймні. Навіть президент на це звернув увагу. Але що ви про це думаєте? Чому зараз в суспільстві щось таке відбувається незрозуміле? Ну, я говорив з хлопцями на це. Ми так, коли затиш'я, я буває, любимо побалакати на тему. З одного боку, те, що мирне життя починає домінувати серед населення, навіть серед чиновників, це ознака якісної нашої роботи. Це приємно. А з іншого, це дуже неправильно, коли розподіляється біда, війна в державі на тих, хто воює, і війна в державі на тим, кому це байдуже. Так не може бути. Тому що рано чи не дай Бог, звісно, сам не хочу, але це війна. І доведеться тим, хто зараз, так скажемо, гуляє праздно, вона дійде до них, їм доведеться це робити. Тому щоб цього не відбулося, треба об'єднатися цьому суспільству, знову ж воювати хто чи може. Хто допомогою, хто співчуттям, хто молитвою, а хто вже безпосередньо на лінії зіткнення. Щодо чиновників, це величезне блюзнірство, коли в бомбосховищі купують барабани. Коли хотіли, це ж, давайте будемо речі називати своїми іменами. Виділення коштів на потрібний серіал для потрібної кампанії – це розпил державного бюджету. Щось коментувати, огидні речі – раз, неприємно – два, нічого з цим не поробиш, тому що навіть президент звільнивши, це правильний крок, але президент, є таке визначення в державному управлінні, воно на англійській краще звучить, українською воно простіше звучить – язик. От язик – це рецептор, який реагує. Тобто президент, коли піднялась хвиля народу, що це непотріб і обурення, він зреагував. І він, на жаль, зреагував не на вакханалію чиновницьку, яка розгулює, а він зреагував на реакцію народу. Відповідно. От в чому проблема. Якщо під час війни всі без виключення усвідомлюють важливість зосередитись на головному, на перемозі, тоді і припиниться ця вся історія. А якщо ми будемо реагувати на реакцію, десь народ не помітить, десь помітив, тут треба реагувати. Це неправильно, це вже послідкова реакція, це робота другим новим. Треба на випередження просто створити цю систему, щоб всі розуміли, не можна зараз, просто контрольно не можна зараз займатися чимось подібним. Це образливо, але, ще раз кажу, що я за себе кажу, що ми займаємося зараз виключно війною. Політикою ми прийняли рішення не займатися, тому, власне... Але я хочу тут, дозвольте, я відзначу суспільство, так? Тому що, якщо ви захищаєте право суспільства на життя, суспільство захищає, з однієї сторони, стало і надійним тилом для наших захисників. І мені здається, що тут треба відзначити просто оце обурення масове, яке вийшло зі соцмереж, в кабінети і мало наслідок. Правильно ж? 100%, але це вже на рівні розвитку українців, а ми реально зараз ключова і визначна нація в Європі, як мінімум.
Не реагувати на це, ну це ми вже стадом були. Ну, це екзистенційна річ, реакція українців на цю дурницю. Тобто це класно, треба, ми хвалимо, але це невід'ємна частина українського народу, в який ми безумовно віримо, в принципі, заради якого і кладуться життя. Тобто українці, красавчики, молодці, ми все робимо дуже правильно. Ми можемо об'єднатися навколо Майдану, можемо об'єднатися навколо захисту України, навіть можемо об'єднатися щодо боротьби з чиновницьким свавіллям. Єдина проблема наша, щоб від найвищого кабінету до найнижчої ділянки всім було небайдуже. От тоді буде реакція. От я про це і намагався сказати, що суспільство обурилось, і на це дає реакцію відповідні служби, в тому включаючи президента. А мало би бути навпаки, вони мали би запобігати цій історії. І тоді би, в принципі, енергія суспільства не витрачалась би на реакцію, щоб достукатись до їхніх мізків, а могли би сконцентруватись на допомозі тим же Збройним силам. Тому ще раз я закликаю бути активними, відстоювати свою позицію, відстоювати своє військо і донатити на своє військо. Пане Петре, якщо ще більше з вами хотіла поговорити про ситуацію стосовно Бахмута, тому що пан генерал-полковник Сирський в інтерв'ю, повідомляє BBC Україна, заявив, що росіяни у напівоточенні і створено всі умови для звільнення фортеці Бахмут. Що це означає напівоточення і, на вашу думку, за яких умов росіяни зможуть зробити такий собі своєрідний жест доброї волі? Ми всі розуміємо, що кожен жест доброї волі росіян – це успішна робота наших сил оборони. Дивіться, пан Сирський, власне, та людина, яка очолював операцію по захисту Бахмуту і по протидії. Тому, якщо він говорить, що напівоточені, все таки є. Що це значить? Ну, це значить, що по флангам справа і зліва вибили ворога, зайняли ключові висоти, або майже зайняли ключові висоти, перекрили логістичні шляхи, і, в принципі, створили передумови для успішного розвитку подальших подій. Це, кажучи там воєнною сухою мовою. А тепер давайте про реалії. Для ворога Бахмут дуже важливий. Чому? Тому що вони його брали 9 там, чи більше місяців. І якщо вони зараз на цьому етапі його втратять, посипеться вся їхня пропаганда. Вона і так уже українці її розсипали, але тим не менше навіть буде доходити до росіян, що не така мощна та і є армія, не така вона, всі їхні потуги і потужності просто намальовані. Це раз, і плюс мотивація. Але, правду в очі кажучи, вони будуть намагатися цього не допустити, вплоть до використання цих загороджувальних загонів. Їм, повірте, це реально правда, їм байдуже, скільки вони укладуть людей. Беручи Бахмут, вони до 50 тисяч тут уклали. І щоб його там утримати, вони з людським життям не будуть рахуватися, і з ресурсами. І, на жаль, у них і то, і інше ще є. Тобто, що вони пішли з Бахмута, їм треба нанести настільки непоправні враження по живій силі, по техніці, щоб просто або ці нещасні мобілізовані побігли від страху і їх не могли зупинити, як уже бувало на нас, або їх просто настільки прорядити, що це ставило загрозу перекидання сюди нових і нових підрозділів, загрозу утримання інших ділянок, там правіше, лівіше. Тобто треба і надалі якісніше працювати, проряджати ряди окупантів. Рано чи пізно вони ж закінчаться, хоча армія у них не сильна, а дуже довга, ми про це давно говоримо. Як каже прислів'я, що кінець тому рано чи пізно настає. Погоджуюся. Україна перший раз вдарила по російській армії касетною бомбою на південному сході України. Про це пише The Telegraph. В сюжеті також зазначається, що касетні бомби планують застосовувати поблизу Бахмута.
А от окупанти вже виють, що Україна вдарила на Бахмутському напрямку касетною бомбою, і у них немає авіації, щоб їх прикрити, і біда страшна. І будуть давати, і чекають на касетні бомби, аби бити у відповідь. Поставлю своє запитання таким чином. Якщо я, правильно аналізуючи за 1,5 року повномасштабної війни і за 9 років війни, яка в нас триває, Росія і так використовує проти нас касетні бомби. Вірно ж? Чи ні? Так. На Бахмутському напрямку вони використовують касетні бомби? Звісно, це не новина. Я ще працюючи в Рубіжному, по обороні Рубіжного, вони не могли прорвати нашу лінію оборони, поки з флангу не обійшли. Вони і там уже використовували касетні бомби. Касетні бомби використовували і фосфор в Северському Донецьку, і під Бахмутом. Тобто для нас те, що їхні кукурікання, що вони будуть теж застосовані, давно вже це застосовують. Я скажу більше, вони давно використовують зборонення, хімічну зброю. Це ще від Азовсталі Маріуполь, і в Рубіжному, в Сєвєродонецьку це було, і під Бахмутом було. Використовують фосфор, заряди з фосфором, які теж за межею людяності. А використовують касетні боєприпаси, використовують методи ведення війни, які давним-давно за межею людяності, будь-яких конвенцій і цивілізованого світу. Це божевільна країна з божевільним фюрером, з деградованим народом, які їх здеградували до такого рівня, що вони готові там померти за свого царя, йдуть загарбати, вбивати українців. Вбивають, намагаються вбивати нас всіма методами, використовуючи абсолютно все. У них немає цих червоних ліній, стопів, чи якоїсь там совісті, чи честі воїна офіцерської. Це армія окупанта перемішана, заквашена на зеках, на каганських правилах. І не їм взагалі щось кукурікати при тому, як Україна обороняється. Ми маємо людське, Богом дане право оборонятися всіма доступними методами. Більше того, при наявності боєкомплекту можна використовувати все. Коли вас вбивають, ви захищаєтесь. Ви не маєте регулюватись там. Ви просто, що під руку попаде, для збереження життя маєте захистити своє життя. Так само і в обороні нації, в обороні країни. Ми можемо використовувати для захисту своїх дітей, свого народу абсолютно все. Вони взагалі ніяких прав тут, крім померти, не мають. Тому слухати, що вони, чи боятися, що вони щось там використають у відповідь. Вони давно використовують, вибачте, такого і стільки лайна, що я не знаю, що ми ще не проходили. Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи ви володієте інформацією, на Бахмутському напрямку ми вже застосовували касетні боєприпаси? Я не хочу там слухи переговорювати. Там, де ми працюємо, на жаль, ні. Але там колеги ходять там серед окопні слухи, що дуже ефективна зброя і дуже серйозно вражає ворога. Поясніть, будь ласка, як вона, якщо, давайте так, появляються касетні боєприпаси безпосередньо у вас, як вона може полегшити як вони, ці касетні боєприпаси, полегшать життя вам і вашій бригаді? Поясніть принцип. Вони є різних типів і є різної потужності. Найпростіше для якраз знищення піхоти в траншеях, в окопах, це, умовно кажучи, снаряд, який начинений багатьма коробочками, касетами зі шрапнелью. І він, запускаючи його над лінією оборонної ворога, розривається, розносить ці касети на відстань всієї, або набагато більше шрапнелі. І вона починає розриватись на менші заряди, умовні касети. А в ці касети вже несуть кожна по декілька сотень шрапнелі. І коли вони розриваються над позицією, то накривають шрапнеллю буквально всю територію. Сховатись від них неможливо. Це найпростіший тип. Є набагато більше. Є там
серйозне враження, наносить серйозні площі там і так далі. Тобто це комбінований, серйозний там система враження, заряд, який несе на собі багато складових і, в принципі, там справляється, накриває дуже серйозну площу, від якої дуже важко сховати. Тому вони, в принципі, були під питанням їхнього використання, тому що важко протидіяти таким зарядам, таким системам. А вони є, повірте, дуже потужні, вони є там, накривають серйозні площі і випалюють кілометрами, якщо там не десятками кілометрів, це вже говоримо про топові. Тобто серйозна зброя, серйозна потужність. І слава Богу, що Україна, окрім, може дозволити собі працювати в потужній зброї. Як на мене, я би, чесно кажучи, використовував абсолютно весь арсенал, до якого ми можемо дотягнутися, лише би швидше закінчити кількість окупантів. Бо я, чесно кажучи, починаю на другий рік війни так трошечки втомлюватись, хочеться вже пошвидше додому. Я вас дуже розумію. І я хочу, щоб ви приїхали додому і погуляли з дружиною, з сім'єю, спокійними вулицями українських міст без війни. І хочу, щоб повернулися всі наші захисники. Я думаю, що мої бажання розділять всі українці. Пане Петре, ми вам дуже дякуємо. Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. І ми вас чекаємо вдома. Дякую, честь. Петро Кузик, позивний Апостол, командир 3-го батальйону бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку з-під Бахмута. Друзі, донайте на Збройні Сили України, вірте в Збройні Сили України і стоїмо на захисті наших захисників. Підписуйтесь на Львів Медіа, коментуйте та поширюйте цей ефір. Дякую.